Возле парламента установлены сегодня вот такие песочные часы и звучит метроном. Под Верховную Раду вышли множество людей с будильниками и настенными часами. Это означает, время истекает, и парламенту нужно срочно принять поправки, защищающие права геев, лесбиянок, бисексуалов, а также приближающие Украину к безвизовому режиму. Наші права, звісно ж таки, притискаються. Я представник ЛГБТ-спільноти, це дуже відчутно. Ми вийшли сьогодні на цей мітинг, тому що з загальною назвою, з загальним меседжем цього мітингу, що час невплинно минає, і його вже не залишається, вже час приймати якісь закони. І саме ті закони, які необхідні для євроінтеграції. І один з цих законів – це захист в Трудовому кодексі усіх незахищених верств населення, в тому числі меншин, в тому числі захист прав за сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Я вийшла сьогодні сюди, щоб захистити права ЛГБТ. Я вважаю, що наші депутати мають прийняти антидискримінаційну поправку, яка захистить права лесбійок, геїв, бісексуалів та трансгендерних людей. Я вважаю, що гомофобія – це не є вибором європейської країни. Возле парламента сегодня усилены меры безопасности. У некоторых людей даже проверяют сумки. Милицейский кордон не только у Верховной Рады, но и дальше. Оксана Витер, Александр Маранюк, 17 канал.